А, Андрію, чому і куди полетіли ці МіГ-31К? Вони достатньо довго, як бачимо, з грудня минулого року перебували у Білорусі. Я так розумію, це ті самі літаки, які злітали, через які у нас повітряні тривоги дуже часто оголошують. Отже, чому вони залишили повітряний простір Білорусі? Ну, ви абсолютно праві, це є саме ті літаки. Питання-відповідь дуже проста. Насправді, просто вони відправились на авіаремонтний завод для проведення, скажімо так, виконання великих сервісних обслуговуючих робіт. Враховуючи той факт, що вони дуже часто, скажімо так, в холосту ставали підставою для наших повітряних тривог. Досить велике навантаження для цих літаків, на їх ресурс був, багато вони налітали, багато разів підіймались в повітря. Літак сам по собі це є глибока модернізація літака, що МіГ-25. Доволі, це був спочатку взагалі винищувач-перехоплювач, має дуже високу швидкість, проте сам характер цієї машини, що вона має використовуватися протягом, знаходиться в повітрі, протягом не досить довгого періоду часу, тобто він виходить, набирає дуже велику швидкість, там або перехоплює ціль, або відповідно запускає аеробалістичну ракету. І оскільки літали вони в нас доволі часто і доволі багато, тобто на цих літаках, от там, наприклад, в порівнянні з тим, що там Су-35, наприклад, Су-34 або Міг-29, різні їх модифікації, то ці літаки все-таки здійснюють от те, що називається там супроводження і патрулювання цілей, то Міг-31 вони для цього не предназначені. Вони відправилися на авіаремонтний завод для серйозного сервісу, оскільки варто зрозуміти, що зносили вони їх досить сильно такою безпощадною свою експлуатацію. Ще в них залишається на сьогоднішній день в Білорусі ще 3 таких борти. Але тим не менш, чим їх там знаходиться менше, тим для нас набагато краще. Особливо я сподіваюся, що взагалі, коли вони приїдуть на це планове сервісне обслуговування через введені санкції, на цих літаках, в принципі, є західні елементи, які також потребують там періодичної заміни обслуговування, що вони не зможуть їх назад повернути в бойовий стрій. Так, ну що ж, зрозуміло, бачимо, що і у такий спосіб також ми фактично, я так розумію, що вони через ці повітряні тривоги підіймали вони дуже часто ці літаки, бо у нас повітряна тривога була, говорили дуже часто про психологічну таку складову, ось такою ціною це все і давалося. А чи може бути таке, що нам щось таке дало, що могло б цих назойливих комарів прихлопнути якусь таку зброю? Ну, поки що факту передачі зброї, яка б могла дійсно їх перехопити, немає, але от очікуємо, коли нам, наприклад, стануть перші комплекси Петріот, вже стануть на бойове чергування, то до аеродрому в Мачулищах від кордону з Україною 120 кілометрів по прямій. Дальність роботи ТТХ Петріот ПАК-3 офіційно заявлено, до 160 кілометрів. Зараз, вчора отримав інформацію від колег з зенітно-ракетних військ, що ніби є вже на Петріот ракети, які можуть працювати і далі. Тому що радіолокаційна система і система зв'язку з супутником, який дозволяє йому дуже, заздалегідь бачити і коригуватися по цілі, тобто дозволяє самій системі бачити дуже далеко. Там єдине питання щодо можливості по граничній зоні враження для ракети, яка на ньому стоїть. Так от, навіть якщо взяти технічну характеристику в 160 кілометрів, то підігнавши його за 30 кілометрів від кордону з Білорусі, що є для нас доволі, скажімо, безпечною дистанцією, наприклад, при взльоті цей літак теоретично можна було б і збити. Хоча, звичайно, місця розташування комплексів Петріот, де командування вирішить і для яких цілей їх використовувати, в принципі, підтягувати їх до лінії фронту або дуже близько до кордону під загрозою його втрати, є зовсім нераціональним. А так, і тут, звичайно, що якщо ми вже про допомогу говоримо, то декілька слів про новини з Польщі. Вчора відбувався великий візит нашого Верховного Головнокомандувача до цієї країни. Було заявлено про передачу декількох одиниць МіГ-29 для нас. Наскільки вони можуть посилити нашу авіаційну складову зараз, ці літаки?
Дивіться, першочергове завдання цих літаків все таки не посилити, а скомпенсувати ті втрати, які, на жаль, ми понесли серед нашого авіаційного парку. Є ну спочатку 23-го року наші інженери, які зокрема допомагали зрощувати ракети AGM-88 Харм з нашими літаками, наскільки мені відомо, відправились зокрема в Європу, в Сполучені Штати, і їхнім основною метою було спробувати зростити міг оцей 29АС, що знаходився в Словаччині, що знаходився в Польщі. Він має цікаву модернізацію системи керування вогнем, в якій приймали участь і французька корпорація, компанія Tails та ізраїльська Elbit Systems. І от теоретично нам би дуже підсилили вони нас, якби до них все-таки змогли прилаштувати для використання західного зразка ракети, тому що вони є набагато більш ефективними. Зокрема, от ми бачимо зараз, що при фронтовій зоні активно ворог використовує оці от керовані авіабомби, які запускає з Су-34, Су-35, і от вони заходять, випускають їх з зони в там 50 кілометрів, і не заходну, і ще є недосяжними на сьогоднішній день для наших систем протиповітряної оборони. І от, наприклад, якби прилаштувати ракету ту ж AGM-120 Emram повітря-повітря, яка там в різних модифікаціях може вражати ціль на відстані до 120 кілометрів. Або, наприклад, ті ракети, які зараз є на Заході, так звані Air Long Range Missile, і можуть на відстані більше, ніж 200 кілометрів. Це було б для нас дуже корисно, тому що ми у всій прифронтовій зоні плюс тимчасово окуповані території змогли взяти небо під контроль і не дозволяти ворогу активно використовувати авіацію. А так, ну звичайно, що нам дуже і дуже потрібні літаки новітнього зразку. Про них теж Анджей Дуда казав про те, що буде лобіювати Польща передачу саме натівського зразку. Нам літаків, ми на них дуже чекаємо. Але також зараз перейдемо до інших тем, бо зараз на Росії фактично якесь нашестя БПЛА фактично відбувається. Зараз повідомляють, що у підмосковному Подольську збили безпілотник один на території Валуйського міського округу Білгородської області. І також на Росії зараз стверджують, що саморобний безпілотник з камерами нібито впав на території машинобудівного заводу «Факел» у підмосковних Хімках. Це сталося саме там. Виробляють системи ППО «Тора», також С-400, також модернізують С-300 та ОСУ. А пишуть про цей випадок російські телеграм-канали. Дрон розміром 30 на 30 сантиметрів начебто знайшли охоронці під час обходу території підприємства. За формою він нагадує квадрокоптер, але, як зазначають, його зібрали кустарно, на корпусі декілька камер. За попередньою інформацією, впав цей безпілотник через глушилки зв'язку. Тепер конструктора цього дрону будуть шукати правоохоронці. А, ну, загалом, я так розумію, це якщо і був цей безпілотник, туди залітав, він більш розвідувальний, він не є ударним. Натомість ось такі повідомлення про безпілотні літальні апарати по різних територіях і в Підмосков'ї в тому числі. Наскільки можна зараз говорити, став для ворога навіть у такому тилу небезпечно? Дивіться, це дрон оперативного рівня з дальністю роботи в залежності від компонентів, які примінялися, це від 8 до 15 кілометрів. Ну, 15 кілометрів навряд чи. Більш за все 8-10 кілометрів, який літав в них біля заводу, що є ну стратегічно важливим для оборонного промислового комплексу, тому що він виробляє основну одиницю прифронтової системи протиповітряної оборони. Це ці комплекси ТОРМ-2. Це свідчить про те, що нашого ворога, звичайно, там дуже або погано з контррозвідкою, або про те, що, наприклад, дуже сильно активізувався партизанський рух території Росії. І, до речі, щодо можливості того, що цей дрон ну може мати можливість лише розвідки, так, в принципі, такий дрон, при особливо якщо він конструювався там під певну задачу, може на собі нести, наприклад, ну
кілограма 2-3 в тротиловому еквіваленті, і в залежності від того, куди його скерувати, може таки нанести для високоточного виробництва досить велику шкоду. Угу. А так, ну дійсно, якщо вже там такого рівня виробляється зброя, то це не бояку має взагалі у військово-промисловому комплексі, мабуть, у ворога вагу цей завод, і мав би, мабуть, він добре охоронятися, але ми теж бачили, що там з цим у них проблеми є. До речі, про ще один такий достатньо дивний випадок. Рашистські пропагандисти повідомляли, казали про те, що в Брянській області нібито український літак впав. А легкомоторний цей літак, пілота начебто затримали, зараз українська сторона нічого не коментує, а от телеграм-канали НРФ поширили фото цього пілота літака, і невідомий чоловік на світлині в картузі, назвався він Олександром Морозовим, йому начебто запропонували здійснити політ на висоті 50 метрів зі стартом аж у Київській області, аби перевірити роботу української ППО, за це він нібито мав отримати 50 тисяч гривень. Чоловік також це каже, що не знав, що потрапив на територію РФ, оскільки його планшет вийшов із ладу. Так, і розумі при цьому пишуть, що літальний апарат – це аеропракт А-22 «Летюча лисиця». За версією окупантів, летів в бік нафтопроводу «Дружба». Начебто для скидання бомби. Росіяни заявили, що пілот намагався втекти, але його затримали спецслужби. Сталося це все десь за 50 кілометрів від українського кордону. Андрію, ну знаєте, я не знаю, я не є там великим спеціалістом в авіації, але тут мені здається дуже багато якоїсь дивної інформації в цьому повідомленні. Що ви скажете про нього? Чи можуть такі літаки літати на такій відстані з вимкненим планшетом? Чи може летіти пілот? А чи може бомбу нести такий літак? Взагалі, ну так, я літав як пасажир на такому літаку. Перше, що я вам хочу сказати, що бомбу він точно нести не може, тому що в нього, ну, така дійсно нібито проста конструкція, проте намагатися до нього щось ще там прилаштувати або якусь систему скидування буде, ну, надзвичайно небезпечним, і будь-який пілот це розуміє. По-друге, щодо літати з вимкненим планшетом навігаційним, звичайно, це можливо, тому що, ну, раніше також літали. Проте для досвідченого пілота, який, ну, в принципі, там має певний наліт, досвід, і коли навчають пілота, пілотів також навчають прекрасно цивільної авіації орієнтуватися на місцевості, навіть якщо він залітає там, ну, вилітає на велику дистанцію, плюс він там мав би підтримувати зв'язок з диспетчером. Взагалі сумнівна ця історія в контексті того, що використати цивільний літак з метою перевірки системи протиповітряної оборони України, українською ж армією, ну, це, вибачте, трошки пахує ідіотизмом, тому що готовність і ефективність системи ППО перевіряється зовсім іншими засобами, перевіряється її готовність, навіть там тренувальне відпрацювання по цілі здійснюється по зовсім іншим цілям. Якби там теоретично подумати, що можливо це от як перевірка на готовність до перехоплення, наприклад, тих же дронів камікадзе Шахед, які, ну, по своїй ТТХ, по швидкості, вони в принципі близькі до такого літака, то це також було б дивно і доволі, ну, скажімо так, ну, безглуздо, тому що є велика кількість спеціалізованих безпілотних літальних апаратів, які допомагають набагато краще перевірити отак от, ну, там, скажімо, зімітувати той же дрон камікадзе типу Шахед. Цей пілот дійсно, наскільки мені відомо, є українцем, його знають і українські пілоти цивільної авіації. Чому він там опинився, це, звичайно, питання доволі цікаве. І я думаю, що або наші спецслужби, скоріш за все, наше головне управління розвідки розповість правду про те, як це здійснювалося, звідки здійснювався цей політ і як він так пролетів. По, вибачте, зараз в, якщо він каже, що пролетів з Києва, Київська, Чернігівська, Сумська області, це області, в яких активно працюють так звані мобільні групи, які
мають основну задачу – це збиття дронів камікадзе «Шахет-131» і пролетіти на 50-метровій висоті на таку доволі чималу швидкість, щоб жодна з груп з зенітною установкою або 12-7 калібром кулемету по тобі не вистрілив. Ну, це для мене трошки диво. Ну, от так, пропаганда, вона взагалі дуже часто якісь дивні меседжі продукує. Ну, от бачите, чомусь у Запоріжжя там питань не виникають. Виникають проте у нас. Ну, більш-менш зрозуміло вже з цим. До речі, щодо про шахеди ви вже згадали, якраз про це також трошки хотілося поговорити. Саме про засоби боротьби з ними. США зараз мають на меті відправити в Україну експериментальну зброю для боротьби з цими іранськими, а також з китайськими дронами. Про це інформує американське видання Defense One. У новий пакет військової допомоги увійшли системи, які у США назвали мобільними ракетними комплексами анти-БПЛА. В Україну мають відправити 10 таких антидронових систем. Вартість кожного з них не перевищує 30 тисяч доларів. Ці комплекси також включають кулеметну установку М-240, системи електронної боротьби. Під час випробування анти-БПЛА виявила безпілотник на відстані понад майже 10 кілометрів, вразила його на відстані 5 кілометрів, хоча армія вимагала дальністю 2 кілометри. Експерт із Центру військово-морського аналізу США звернув увагу, що раніше американська влада відправляла в Україну лише вже наявні військові технології. Тут, я так розумію, і такий момент є, що можуть зараз випробовувати новітні зразки зброї також зараз у наших реаліях війни такої повномасштабної. Дивіться, в чому полягає особливість цієї системи, що нам мають відправити? Ну, по-перше, це система, яка була створена на замовлення Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Враховуючи технічного завдання, яке було надано уже на тому досвіді, який ми передали нашим американським партнерам. Тобто ми показали, що є от така зброя. Ну, там, це, наприклад, дрон камікадзе типу Шахет-131, Шахет-136 або з наліпкою Герань-2. Так от, оце технічне завдання було розроблено, виходячи з наших потреб і вимог. Вийшла система дуже компактною. Система має доволі цікавий боєкомплект, який розривається, ну, грубо кажучи, дрібнокаліберні, там йдуть такі маленькі ракети, кулемет, які мають боєприпас, основна задача якого вражати дуже малу ціль. Тобто це, наприклад, той от дрон такий, який бачили от на відео, де збили, точніше посадили в Росії біля свого оборонного підприємства. От навіть скупчення таких дронів ця система може збивати і більшість, якби, цілі, такі як, наприклад, тут уже там цей же шахет, або в принципі безпілотні літальні апарати дуже багатьох рівнів, від маленьких зовсім до більших. Система ефективна, система має цікавий спосіб ідентифікації цілі, тому що вона фактично здійснює сканування простору в візуальному режимі. Тобто вона на великій дальності, завдяки гарним оптичним системам, скануючи простір, знаходить на ньому ціль. Там система, в принципі, схожа з системою, наприклад, розпізнання облич в містах. От, ну, як би сказати, базисно використаний схожий алгоритм. Основні її там якісь характеристики поки що не розкриваються, звичайно, тому що зброя є доволі секретна. І от цікаво, звичайно, як вона себе проявить. І от насправді, ну, багато хтось просто з відчуття скептицизму, хтось підіграє російській пропаганді і каже, от уже Україна стала тестовим
полігоном для американців. Це, в принципі, це ж все правда, що Америка тут просто тестує свою зброю. Так от, хочу відповісти, що ні. Це показує настільки високий рівень компетентності і співпраці з нашими західними партнерами, що виходячи з тих викликів, які новітніх викликів, які раніше вони не зіштовхувались, а які виникли вперше у нашої війні, от у цьому військовому конфлікті, вони дуже швидко до них намагаються, по-перше, пристосуватись, а по-друге, вони спеціально для певних наших особливих специфічних потреб готові виробляти абсолютно нові зразки озброєння, що я вважаю дуже добре. А так, погоджуюся із вами. Андрій, дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Андрій Крамер, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил ЗСУ, до нас долучився.